якого біса слухавку не береш? Я вже перелякалась тут. Та я спав. А що трапилось? Війна почалась. О четвертій ранку в нас сирена загула. Орки перейшли кордони, загорілася земля. Та заходьте, ми гостинні, не зустрінем з хлібом сіллю. Є ідея краще. Ми нагодуємо тебе бандерівським смузі. Та у вас у перший день гопники танки украли. Бабусі вас напоють чаєм, наготують пиріжки. Та й людям так сподобались ваші байки. Ви не знали, що війна нас відправляли на учені. Та ці ваші учені більш схожі на мучені. Батьківку сказали, що у нас потір нету. А все остальное – это фейки по інтернету. В нас жавелі не байрактари, ікону топські відьми, тракторами тягнуть танки. А що ви ще хотіли? Для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, палає. Ну, люди в шоці, очі в них аж вилазять. Ну, а мені це по приколу. Хвилин через 5 орк починає кричати: «Люди, спасіть, помогіть! Ти готовий, дракон йобаний, до нового підпалу, а?» Ми нагодуємо тебе бандерівським смузі.